Мої вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про успіхи «Кардиналу», переможців міської спартакіади та ще багато цікавого та сенсаційного зі спортивного життя міста. З тріумфом пройшов 12-й тур екстраліги для МФК «Кардинал». Рівняни грали на виїзді у Луганську проти тамтешнього ЛТК, де й перемогли. Гра розпочалася доволі активно. Господарі майданчику більше володіли ініціативою, кардиналівці час від часу контратакували. За увесь перший тайм команди створили чимало небезпечних моментів біля воріт один одного. Але гол глядачі побачили тільки на останній хвилині першої половини гри. Саме тоді рівнянин Олександр Басич в один дотик забиває перший гол в поєдинку. На початку ж другого тайму на 23-й хвилині Андрій Чернієнко посилив перевагу своєї команди, забивши другий гол у ворота ЛТК. Після цього саме господарі майданчику в основному володіли м'ячем, але голів від цього в їх активі не побільшало. І за 4 хвилини до закінчення матчу луганчани виводять 5-го польового гравця, проте це їм не пішло на користь. Вже за хвилину Олександр Вершинін забиває гол, а ще через 2 дублем відзначився Андрій Чернієнко, який довів перевагу «Кардиналу» до рахунку 4-0. Фінальну ж крапку в матчі поставив Олександр Бондар, який на останніх секундах поєдинку забив останній, 5-й гол. Перемога в Луганську хоч і була знаковою, але не дозволила «Кардиналу» піднятися бодай на сходинку у турнірній таблиці. Івано-Франківський «Орган» переміг спортлідера і на одне очко випереджає рівненську команду. Успішно закінчилася рівненська міська спартакіада. Нагадаємо, тривала вона практично цілий рік – з лютого по грудень. Змагалися спортсмени міста у 14 видах спорту. Цього тижня найкращих нагороджувала міська влада. Про переможців змагань знає більше Діана Білоконенко. У спартакіаді міста серед колективів фізичного виховання участь взяли понад 2000 учасників. Це не професійні спортсмени, чого зовсім не скажеш за підсумками змагань. Фінальні чемпіонати проводили у 4 групах – серед працівників підприємств та установ, школярів, студентів та викладацького складу вищих навчальних закладів та училищ. Це можливість великій кількості людей проявити себе на спортивних змаганнях, відчути оцей дух спортивної боротьби і таким чином долучитися, можливо, до більш активного і заняттям спортом, а ще більше, що важливо, популяризації щоденного заняття, скажімо так, класичну фізкультурою. Одна з призерів – команда медичного коледжу. Впродовж десятка років займає лише призові місця. В арсеналі мають чемпіонів України, майстрів спорту та спортсменів, чиї імена вписані у Книгу рекордів держави. По підсумку спартакіади команда забрала срібло, проте на наступний рік цілять лише на першість. Ми будемо боротися за перше місце, і я думаю, що буде так. Нагороду отримали з рук очільника міста. У відповідь фізкультурна спільнота подарувала енциклопедію олімпійського спорту та настінний календар. Пан Хомко висловив заразом і власне бачення важливості спорту у суспільстві. Надзвичайно важливо, щоб в суспільстві царювала така ідея, що бути неспортивним дуже стидно. От повинна бути мода на спорт. Якщо так станеться, ми будемо мати здорове суспільство зі всіх точок зору. От сьогодні ми нагороджуємо людей, які не є професіоналами. Тут були і вчителі, і учні, і таке інше. Надзвичайно важливо. Це ті, хто представляє масовий популярний спорт. На рівненських поціновувачів бойових мистецтв чекає безпрецедентна подія. На запрошення Рівненської обласної федерації кікбоксингу «Будокан» до міста в кінці лютого на декілька днів завітає зірка світового кікбоксингу Андре Манеарт. Це ім'я можна сміливо ставити поруч з такими знаними спортсменами, як Майк Тайсон та Ленокс Льюіс. За свою кар'єру він 4 рази ставав чемпіоном світу. Наразі ж займає посаду головного тренера голландського клубу «Меджіро Джим». За час перебування у Рівному Андре Манеарт проведе ряд зустрічей з місцевими спортсменами, семінар та перегляне спаринги рівненських бійців із суперниками з Луцька та Голландії. За кар'єру тренера з-під крила Манеарта вийшли такі знані спортсмени К1, як Ремі Боньяскі, Ендрю Сапер та Ернесто Хуст. У Рівному цього тижня вже в 17-те вшанували пам'ять місцевого футболіста Анатолія Мудика. Він був капітаном рівненської міні-футбольної команди «Случ», яка впродовж 2 сезонів захищала честь міста у вищій лізі у 90-х. Попередні роки традиційно організовувався цілий турнір. Цьогоріч через ряд причин, серед яких висока зайнятість команд у різних чемпіонатах, вирішили провести матч пам'яті. На майданчику зустрілися ветерани добре знаного «Случа» та міліцейська команда з міні-футболу «Зірка», яку тренує товариш Анатолія Мудика Ігор Федорчук.
Всі футболісти добре пам'ятають не тільки майстерність відомого гравця, а й його життєві настанови. Тренішими століком всі наші команди, звичайно, які будуть сьогодні на майданчику, це ветерани, які грали з ним в футбол. Ми його шануємо, пам'ятаємо, і знову ми зібралися, щоб зіграти товариську зустріч між збірною командою УМВС «Зірка», яка неодноразовий чемпіон не лише європейських першостей, а й світових серед поліцейських, і так само з командою ветеранів, які грали століком в команді «Случ» першої ліги, пізніше вже була команда вищої ліги. Ми зібралися зіграти в пам'ять його цей матч, звичайно, і знову ж таки згадати про його яскраву гру, який він був хороший товариш, який і порадник, і взагалі порядна людина. Цього року вирішили в коротшому форматі провести, тому що кілька турнірів паралельно проводиться, немає можливості всіх гравців взяти участь в цьому турнірі. Але саме важливе, що цей турнір відбувається, бодай навіть з однієї гри, в пам'яті такої людини, як Анатолій Мудик. Прекрасна людина була, на жаль, важка хвороба така, як рак. В 30-річному віці забрала його життя. Завершився чемпіонат міста з футзалу у другій лізі. Завершили його команди з такими результатами. Беззаперечним переможцем став Костопільський «Горизонт», який із 40 очками став першим. Друге місце посіла команда «Сокіл» із Садового. Третім до фінішу прийшли хлопці із НВК-26. Четверту сходинку турніру посіла команда «Рівнегаз», яка пізніше отримала відзнаку «За волю до перемоги». І п'ятірку лідерів закрила «Поліська Січ». Кращим воротарем року визнали Павла Чемириса із «Рівнегазу». Кращим захисником став Сергій Степанюк із Костопільського «Горизонту». Найбільше в атаках відзначився Дмитро Кльоц. І найрезультативнішим бомбардиром став Володимир Гайдук із Садового. В розпалі чемпіонат міста з міні-футболу у першій лізі. Відіграно вже 9-й тур і пройшли його команди з такими результатами. «Феміда» впевнено перемогла «Славію» 7-1. Важким і результативним був поєдинок між ДПС «Хімік» та «Рівне 112». «Фортуна» була на боці останніх 8-6 на користь пожежників. Свою першу перемогу і перші очки в турнірі здобув «Екорембут». Команда переграла «Ребелс» з рахунком 7-4. «Ідюсиша» 4 МГУ впевнено перемогла «Славутич» 3-1. Після 9 турів турнірна таблиця виглядає наступним чином. Закріпила свої позиції команда «ДЮСШ 4 МГУ» 27 очок. Другим незмінно йде «Славутич» із 21 балом. Третю сходинку займає «Славія». Четвертим йде ДПС «Хімік» із 12 очками. «Ребелс», «Феміда» та «Рівне 112» розділили між собою п'яту позицію в чемпіонаті. У них по 10 очок. І «Екорембут» порадував першими здобутими очками, хоча особливо це йому не допомогло. Він і надалі залишається останнім в чемпіонаті. Наразі це всі новини. Більше інформації про перебіг не тільки спортивного життя в місті ви можете знайти на нашому сайті рівне1.tv. Хороших вам і по-справжньому спортивних вихідних. Побачимось за тиждень на першому місцевому.